Законопроект про мобілізацію можуть винести на голосування на найближчому засіданні парламенту. Про це напередодні заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він зазначив, що профільний комітет завершив розглядати правки і нині готують порівняльну таблицю. Законопроект має врегулювати питання, пов'язані з підписаними напередодні президентом закони про зниження мобілізаційного віку та електронний реєстр військовозобов'язаних. І більше про кадрові питання у війську та необхідність ротації буду говорити з Дмитром Лантушенком, начальником служби зв'язків з громадськістю 117-ї бригади тероборони. Я вас вітаю, пане Дмитре, слава Україні! Героям слава, вітання. Насамперед, розкажіть про оперативну ситуацію саме на вашому напрямку. Генштаб звітував про спроби проникнення ворожих ДРГ. Яка ціль? Ну, насправді, на жаль, ворог продовжує активно обстрілювати Сумщину. Особливо це стосується прикордоння, громад, які знаходяться біля кордону з Росією. Десятки ракетно-бомбових ударів щоденно. Мінометні, артилерійські обстріли. На жаль, за останні дні, хоча і зменшилась кількість обстрілів, проте вони продовжують бути інтенсивні, і це десятки, а іноді і за сотню вибухів, які потерпають, від яких потерпають наші територіальні громади. І констатуємо, що 90% цих обстрілів приходиться на об'єкти цивільної інфраструктури, на мирних жителів, від яких потерпає ворог. Проте Сили оборони абсолютно володіють ситуацією з іншого боку кордону. Ми розуміємо, скільки знаходиться бойової техніки ворога. Ми розуміємо, скільки знаходиться особового складу. Будь-які спроби проходу ДРГ, які також продовжуються, вони пресікаються нашими силами оборони. Тому ситуація є контрольованою. І, в принципі, ми розуміємо, що вся активність ворога на Сумському напрямку – це виключно терор мирного населення. Пане Дмитре, а от за характером, як діють ці ДРГ, хоч і провально, але це не вказує, скоріше, на майстерність наших військовослужбовців і професійність. Тим не менш, за їхніми діями, що ви можете сказати? Це підготовлені спеціалісти, це спецпризначенці, чи це кадрові, піхота? Ви знаєте, є абсолютно різні ситуації. Це в більшості випадків це є підготовлені групи, і наші сили оборони під час бойового зіткнення деяких навіть кадрових офіцерів брали в полон, розмовляли з ними. Ворог готує їх перед тим, як заходити на Сумщину, тому що він розуміє, що сили оборони тут підготовлені. І прикордонна служба, і сили оборони, Збройні сили України, територіальна оборона, і навіть волонтери допомагають обороняти кордон Сумщини. І, в принципі, всі ці спроби, вони є, але вони не носять системний характер. І більше направлено на того, щоб або обстріляти цивільну машину, або обстріляти якусь сільськогосподарську техніку. Ну, вони продовжують, на щастя, присікатися нашими захисниками. Тепер пропоную поговорити про мобілізацію, а саме як реагують у війську на новини. От, зокрема, президент Зеленський підписав закон про зменшення призовного віку до 25 років. Що про це думають наші військовослужбовці? Ну, я вам скажу так, будь-яке рішення президента, яке направлене на збільшення кількості сил оборони, на посилення наших збройних сил, абсолютно позитивно сприймається військовими і силами оборони. Не секрет, що в територіальній обороні середній вік бійців – це 45+ осіб. Це, що стосується от нашої 117-ї територіальної оборони. Тому питання омолодження, воно дуже є назрілим. Тому що, ну, ми розуміємо, що коли військовослужбовець з таким віком виходить і дійсно виконує бойові завдання, то це є певні фізичні обмеження. І питання більш молодих людей, які мають захищати країну, воно вже є назрілим. Тому ми вітаємо це рішення, вважаємо його своєчасним та таким, що є позитивним для Сил оборони України. А яка кадрова ситуація у вашому підрозділі? Людей, яких спеціальностей вам бракує?
Ми маємо розуміти, що територіальні підрозділи оборони от 117-ї бригади, вони виконують бойові завдання і на Сумщині, і на сході нашої України. І це стосується не лише нашої бригади. Кожен день бойових зіткнень в Україні – це є втрати. І тому ми постійно працюємо над рекрутингом, ми постійно говоримо з добровольцями формувань на Сумщині, які є. Ми постійно поповнюємо власні ряди. Армія – це унікальна структура, де місце знайдеться кожному. У мене сьогодні була дуже цікава розмова з одним нашим оператором БПЛА, якому 50 років, який за свій вік жодного, як то кажуть, весільного дрону не мав в своїх руках, але сьогодні на його рахунку декілька одиниць знищеної бронетехніки ворога, декілька десятків знищених ворогів, і ця людина знайшла себе в армії. В такому поважному, скажімо так, віці. Тому ми дійсно потребуємо кожен день нових професій. Вони є традиційними, і треба тут пояснювати людям, що бути в армії – це не лише і не тільки бути в окопі на нулі. Це є сили логістики, це є сили підтримки, це є і підвищення підготовки. Абсолютно величезна кількість професій, які потребують сили оборони. Тому тут головне мотивація людей та розуміння того, що це на сьогодні є справа номер один для збереження цілісності нашої держави. Пане Дмитро, я дякую за вашу участь в нашому ефірі, за ваш час і за вашу розповідь. Ми говорили з Дмитром Лантушенком, начальником служби зв'язків з громадськістю 117-ї бригади тероборони.